Чемпіони, чемпіони, всім привіт. Я знаю, що бідний час, я знаю, що тільки самі відважні, самі віддані прийдуть на цю трансляцію. Але, зараз ми будемо говорити про прості речі простими словами. Тому що, знаєш, інколи багато людей роблять так, що про прості речі говорять важкими словами. Я буду деталізувати так чітко, конструктивно відповіді на запитання по 5 напрямках. Найчастіше до мене приходять запитання, звісно ж, про похудання. Але я не можу обійти навіть тих, хто здає питання про масонабір. І сьогодні буду говорити саме 5 запитань, тобто є для мене. Вони сформовані в Директі. 5 запитань, які я хочу відповісти, деталізувати публічно для кожного. Ті, хто будуть дивитися, і це ваше запитання, будь ласка, активовуйтесь, пишіть, можливо, у вас будуть ще якісь додаткові запитання, тому що постійно, коли кожної трансляції ти відповідаєш, і виникає додаткові запитання, люди їх не пишуть трансляцію, не знаю, можливо, вони соромляться своєї ваги, свого тіла, можливо, ці запитання їх якось бентежать. Вони просто бояться і потім пишуть у Директ. Не знаю, чому це проблема, але будемо це вирішувати. Я розумію, що зараз так, перша годинка там, півдруга зараз по Іспанії, півтретя в Україні. Півтретя година, ну, тобто, багато людей зайняті, але той, хто не зайнятий, той, хто виділить свій час, обіцяю, що він буде максимально цінним, тому що буде давати конкретну інформацію по схудненню натуральному, здоровому, для здоров'я це буде корисно. І також по масонабору, який також має бути корисним, тому що багато людей обходять користь і хочуть швидко, мені треба вже завтра я хочу бути накачаний чи худий. Такого не буває. Можливо, буває, знаєш, тільки у фільмах. Хочу розказати зараз і зробити акцент на 5 запитаннях. Спочатку, хто я такий? Я Роман Ярослав, засновник клубу сексуальних тіл. Ми трансформували вже натурально більше 100 осіб, як і по масонабору, так і по схудненню. В нас є в клубі дієтолог, в нас є тренер, в нас є ще один тренер, і в нас також є консультуючий лікар, який більш-менш оглядає всю ситуацію, картину в анкетах. Хто я такий по своїх цілях, що я сам добиваюся, як я росту? Я поставив собі ціль буквально нещодавно здобути форму фітнес-моделі, після чого подумав зробити це натурально і вирішив робити це чітко, натурально завжди. 69 кілограм, набрав до 85 кілограм, просушив до 83, а вийшла натуральна форма, фотосесії, все в Інстаграмі, ви це бачите, все зроблено натурально. Зараз поставив собі нову ціль, новий масонабір, набрати чисту м'язову масу 90+. Тобто для моєї тілобудови ектоморф це not real, але потрібно, тому що нові цілі, вони якось роблять життя більш яскравішим. Тому дякую Богу, що він постійно супроводжує. Привіт всім, напишіть, будь ласка, як мене чути, плюсики, якщо мене добре чути, будь ласочка, плюсики в чат. Дякую. Я за той час перечитаю всі питаннячки. Це вода, це не протеїн, не чорна хімія чи не фармакологія. Напишіть, будь ласка, плюсик, якщо мене добре чути. Значить так, перше питання нам задає, знову ж таки, анонім. Як їсти, щоб не тормозити ріст м'язів? Що таке тормозити ріст м'язів? Для мене це, як діла пише. Добре справи. Дивіться, давайте зараз так конструктивно. Хто хоче, має запитання по фітнесу, будь ласка, задавайте їх сюди, я відповідатиму. Хто просто хоче поспілкуватись, ви завжди можете написати у Директ. Та я багато повідомлень ігнорую, простих, холостих, на жаль, не можу на всі повідомлення відповідати, тому якщо є запитання, чітко кидайте його сюди, я відповім. Але має бути по фітнесу. Якщо будуть якісь інші запитання, чи можливо ви будете там відволікатись на якісь пошлі речі, буду вас блокувати і все. До побачення. Рухаємось вперед. Значить, як їсти, щоб не тормозити ріст м'язів, друзі? Як ж це їсти так, щоб не тормозити? Я, в принципі, скажу, що затормозити ріст м'язів насправді дуже важко. Треба бути дуже лінивим, треба взагалі не любити їсти, і треба бути, ну, трішки неадекватним. Більшості людей виходить так, що воно так складається, тому що багато людей працюють, багато людей погано харчуються, і, відповідно, десь неадекватне відношення до бажань. Тобто вони хочуть вирости, але взамін вони нічого на це не дають. Що таке ріст? Ріст – це синтез білка, збільшення глікогенового депо, тобто об'ємність ваших м'язів, крепатура, яка відчувається, можна сказати, після кожного тренування, вона має бути переведена в збільшення росту. Друзяки, значить, що відбувається? Коли ви починаєте... Андрій, ти тут? Який Андрій?
Значить так, друзяки, дивіться, якщо ви починаєте трансформувати своє тіло, якщо ви починаєте результату до певної цілі, наприклад, чи це масонабір, чи це схудення, має бути чітко поставлена ціль, по якій має бути рух. Тобто, якщо ви пишете, знаєте, багато людей звертаються в клуби, зразу зразок. Знаєте, але я працюю. Вони ставлять на тому якір, тобто вони думають, що вони працюють і все, тобто ну, більше нічого не можна зробити. Насправді вони ліниві дупи, які хочуть щось зробити, яких, в принципі, нервує та робота, вони приходять додому, вони не хочуть приділити час ні харчування, вони хочуть просто лягти на телевізор, ну, точніше, в переносному значенні, і постійно щось там переглядати, переклізувати. Ну, звісно, клацати пультиком, накачати собі передпліччя – це прикольно. Але якщо ти маєш ціль трансформації, тобто внутрішньої, багато людей думають, що вони поміняють тільки тілобудову. Ні, друзі, ви побачили, що пишуть люди, які трансформувались в нашому клубі сексуальних тіл натурально. Вони трансформовують не тільки тіло, тому що м'язи виростаючі, трансформовується також і ендокринна система, точніше, вона оздоровлюється. Поганий холестерин, він кудись дівається. В ці моменти людина відчуває легкість, наповненість, вона просто кайфує, і вже навіть та робота не є такою бридкою, як вона була до того, коли вона прийшла в зал. Тобто головне цей момент перебороти, тому що якщо ти не перебориш цей момент, він тебе задавить. І от, значить, беремо цю людину, яка приходить на клуб, каже, знаєте, я на роботу ходжу. Я кажу, ну і що, я теж працюю, кожна людина працює, тому що якось так закладено. Ну, розумієте, я працюю інколи вночі. Я кажу, чудово, важче буде, просто на місяць довше будемо тренувати з вами. Знаєте, я просто не люблю харчуватись повноцінно там. Я люблю перекусити, каву попити зранку. Ну, я не зможу там, я кажу, ну що ви хочете тоді? Якщо є чітка ціль трансформуватись, значить маєш щось за це віддати, правильно? Якщо ти хочеш просто, нічого не змінивши, отримати щось, та ти можеш собі взяти і додатково спростити результат. Ти можеш обрізати кут, піти собі взяти тестостерон, я зараз говорю про хлопців, та там чи гормон росту додатковий, чи там дехто взагалі ментаном заливається, їх роздуває. Вони отримають результат, потримають його 2-3 тижні, 4-5, потім вони здуваються і кажуть «Вау!». Результат довго не втримається. Тобто, як ти його добуваєшся, так само ти його і втримаєш. Що я веду? Тобто, веду я до того, що ти, коли трансформовуєш своє тіло, ти маєш розуміти, що ти трансформовуєшся також ментально, стаєш сильнішим, плюс оздоровлюється твоє тіло. Тому що вчені довели, чи то канадські, чи австралійські, немає значення. Вчені довели, що м'язовий корсет твій говорить про стан твого здоров'я. М'язи, вони допомагають тобі очищати до всього. Тобто, багато людей кажуть, я не можу пити воду, я все можу робити, що ви прописали. Василь прописав все дуже чудово, але я не можу пити багато води. Багато води пити не потрібно лише в тому випадку, коли ви хочете мати таке м'яле лице, ходити такі в'ялі всі, ходити такі незадоволені життям. Тоді води багато пити не потрібно. Я завжди привожу приклад. Є ріка, яка протікає постійно, в неї міцна така течія, в неї там, дивишся на неї, ти бачиш в ній енергію, ти бачиш, вона вау, просто клас. А проходиш інколи біля болота, там, де якийсь маленький потічок затікає, десь там трішки витікає. Тобто, це саме болото формується в організмі в людини. Дивишся, навіть спілкуєшся з нею, ну, реально, застій, болото, такий негатив, ну, немає того живого організму. Багато людей вони це ігнорують. Вони думають, що пити воду це так треба і тому, що так треба. Тобто від цього нічого сильно не поміняється. А от якщо їсти більше протеїну там і заїдати то все додатково ще БЦ, все в них виросте, все в них буде ідеально. Тіло це такий інструмент, який створений Богом, там, де все функціонує по дуже-дуже тонкій схемі. Якщо тільки якийсь елемент виймеш, інші елементи просто посипляться. Можливо, не зразу, з часом, але буде йти спад. Розумієш? Тому цього робити просто не потрібно. Так, всім привіт, друзі, всім привіт, хто приходить. Зараз ми відповідаємо на запитання, як їсти, щоб не тормозити ріст м'язів. Затормозити різ м'язів. Попередня моя вся розмова йшла до того, що заповільняєш метаболізм. Заповільнивши метаболізм, ти не отримаєш ні ріст м'язів, ні спадок кожен. Заповільнити метаболізм – раз плюнути. Один з прикладів – це запустити голод. Ну, тобто, що таке? Отримує, значить, людина. У нас нещодавно зайшли два нових учасника в клуб сексуальних тіл. Один учасник, якщо не помиляюсь, 80 кілограм, друга учасниця – порядка 85 кілограм.
Вони питають, на рахунок перекусів, там Василь їм прописав, перекуси, все чітко. Вони дають питання, а ну, я можу перекус якось проігнорувати, наприклад, вечором і піти спати? Я кажу, перекуси, там клітковина і білкова структура. Тобто, якщо ти проігноруєш перекус, ну, шанс, що ти будеш голодний, присутній. Тому що останній, наприклад, останній там, підхід до їжі в неї там, 19-20 годині, і коли вона лягає 23-й, 3 години зазору. Цей голод переноситься на ніч. Ну там вночі органи працюють на половину потужності. Вони не виключаються, як більшість думають, що там вночі не треба нічого їсти, бо нічого не перетравиться. Якщо б вони виключились, потім ту людину би виносили. Ну тобто, прощались з нею. А, органи працюють. Просто в заповільненому стані. Саме важливо зрозуміти, що ти повинен не бути голодним. Уявляєш собі, щоб схуднути, ти не повинен бути голодним. Ну, якби для того, щоб набрати м'язову масу, звісно, ти кажеш, ну так, голодним не потрібно бути. Так, це нормальне, адекватне рішення, це люди розуміють. А коли їм говориш, що вони не повинні бути голодні, коли вони худнуть, не виникає питання, чого це так? А саме тому, що метаболічні процеси в нашому організмі дуже тонко вимірюються. Якщо ти тільки десь закосячиш з їдою, організм за деякий час змінить тобі тип метаболізму. І ти будеш в шоці, інколи ти міг казати, вау, мене я отак їм час від часу, так потрошки, і воно пропрацьовується, я навіть не бачу, як мене застрягає в жирку. А бувають такі люди, що вони там їдять тільки вечором нормально, прийдуть, наприклад, на роботі цілий день, зранку там кинули канапку в рот, пережували, залили то все кавою, воно там як мікс пішло, обід десь закинули собі снікерс, твікерс, вечором вони нормально поїдять, їм дружина зробила такий стіл, такі от гух, гори їди, вони її з'їли, потім вони жирні. Ну, в принципі, вони їдять один раз, повноцінно, сито один раз. Як так, що вони стають жирними? Організм не дурний, організм не розуміє, що відбувається, і інколи нам потрібно бути хитрішими за наш організм. Тобто не те, що навіть хитрішими, а хитрішими в напрямку допомоги йому. Тому що як тільки ти починаєш відходити від харчування, тобто ти відчуваєш голод, рахуєш, що в тебе починається заповільнений метаболізм. Спалення жиру в цей момент виключається, він працює, але на дуже низькому рівні. І також що робиться? Робиться те, що ти починаєш жирніти, якщо ти не тренуєшся. Метаболізм – дуже важлива складова, яку виключити просто неможливо, тому що на ній базується як і твій м'язонабір, так і твій жироспал. Розуміється, дуже-дуже чітко, тому що без цього ти нікуди не рухнешся. Багато людей хочуть випити якийсь жопочай, який просто принесе їм щастя і радість у життя, вони стануть худі, як фітнес-моделі, і можуть виходити на міс бікіні виступати, там чи на менс фізік, знаєш, хлопці. На жаль, це не так просто. Якби це так було просто, то ви б там бачили на тих бікіні не 15 дівчат з якоїсь країни, та, там, а ви б бачили там мільйони дівчат, які стояли і всі позували, знаєте. Тобто це вже було не цікаво. Саме тому, що до того треба дойти, і до того треба виключити цей телевізор, який між заважає постійно, перестати качати передпліччя і почати рухатись. Але рухатись розумно, не просто брати і діяти. Дуже багато разів я спостерігав за собою минулим, робив такі помилки, які десь зараз я б їх не зробив. Хоча я розумію, що в даний момент я поки йду, рухаюсь, я роблю ще якісь помилки. Поки я йду до 90 кг натуральної м'язової маси, я знаю, що я там буду також робити помилки. І до цього треба бути готовим. Багато людей просто бояться помилятись, і це безглуздо. Якщо ти не помиляєшся, ти не зможеш нормально рухатись. Але робити помилки і постійно в них топтатись – це дуже тупо. Як їсти, щоб не тормозити ріст м'язів? Я відповів – метаболізм, слідкуй за ним, тому що я дуже маленький. Момент, ти можеш ходити в зал, ти можеш бігати 300 кілометрів. Ну, 300, якщо ти пробіжиш, я не думаю, що ти виживеш. Але побіжиш годину на біговій доріжці, не контролюючи метаболізм, ти дуже будеш маленьку кількість жиру спалювати. І тому тобі це не буде в користь, на жаль. Перше питання закрито, анонім, я не сподіваюся відповів тобі. Третє, люди, а чому ви так боїтеся і просите там, Ростик, будь ласка, анонімно, не анонімно, ну тобто, ну якщо ви все-таки довели тіло до результату жиру, ну тобто, це ваших рук справа, тобто, ну не бійтеся, заявляйте про це, тобто, гордіться тим, публікуйте це, а потім вам буде легше це все скинути назад. I'm Owen from Bach. Чувачок прийшов якийсь невідомий. Ой, друге запитання, вуглеводне вікно закривати чи ні? Друзі, ну, що таке вуглевод? Давайте подумаємо.
Взагалі це вуглеводне вікно, це називається глюкоген, який закривається приблизно 42 години після тренування, тому що заповнюється, відновлюється. Тобто це як акумулятор в вашому телефоні. Ой, вибачте, напевно шумно. Акумулятор в вашому телефоні. І після тренування, закриваючи глюкогенове депо, ви втрачаєте один момент. Коли в нас виділяється гормон росту, тестостерон, це гормони, які будують анаболічні гормони. Наші природні гормони, якщо ти тренуєшся натурально, ця інформація просто дуже важлива для тебе. Дуже. Тобі важливо зробити... Так, Алла, пока, пока, Алла, давай, без аватарочки, знаєш, багато людей без аватарочки приходять, пока, привіт, пока. Але вони приходять, значить, ці люди, тренуватись, так? Наприклад, якщо взяти, ну, будь-яке там, жирозпалення, м'ясонабір, вони приходять, тренуються і зразу закидують собі банан. Супер. Банан, значить, на нього йде підняття цукру. Що таке підняття також гормону інсуліну? Що відбувається в цей момент? Коли ти починаєш їсти вуглеводи, на найбільшому піці, тобто після того, як ти потренувався, в тебе пік гормону анаболічного, тобто гормон росту тестостерон. Це зранку, вночі і також після тренування. Ну, звісно, якщо це силове, класне тренування було. І в ці моменти є в тебе можливість дати сили цим гормонам, дати таку можливість їм розвитку. Привіт, всім привіт. А є можливість, навпаки, їх забуксувати. Тобто, для того, щоб їх забуксувати, ти починаєш закривати своє глюкогенове депо. Ти даєш глюкозу. Відповідно, піднімається цукор, а коли великий цукор, автоматично гормони росту тестостерон, вони не можуть нормально функціонувати. Їхня функціональність знижується, ну, 50% точно. Є багато дослідів, багато-багато різноманітних дослідів. Тому це не потрібно робити. Не бачу змісту в закритті глюкогенового депо моментально. Його не потрібно закривати. А що потрібно робити, щоб, наприклад, якби створити атмосферу? Все просто. Додаєш, наприклад, білкових продуктів. В моєму випадку я зараз без протеїнів, без БЦА, без креатину, без нічого. Після тренування добре рожове яйце або твердий сир. Реально сир. Що таке сир? Як накачати мускули? Буду ділитися цим пізніше трішки. Твердий сир, там 26 грам протеїну. Правда, зверни увагу, що не всюди є повноцінні амінокислоти. Про це я теж буду говорити. Амінокислоти, що таке амінокислоти? Це 20 амінокислот, 8 з яких незамінимі в нашому організмі, тобто вони не синтезуються в нас. Якщо вони в нас не синтезуються, що відбувається? Їх потрібно приводити. І для того, щоб ці гормони тестостерон, гормон росту могли гарно працювати у тебе, тобі потрібно зробити простий крок. Тобі потрібно додати білок після стресу зранку. Ну і вночі, якщо ти прокинешся, теж загнати білок. Все. Вуглеводне вікно закривати не потрібно. Білкове вікно, ну, так би мовити, вікно в лапках, можна додати і з ним працювати. Тобто, додаєш трішки білків і все в тебе чіки-пуки. Третє запитання. Запитання номер 3. Чи можу я швидше скинути кілограм? Давай так, якщо ти хочеш швидко скинути, чи адекватно і залишитись здоровим? Якщо ти хочеш швидко, ти можеш скинути швидко, це буде неадекватно і ти залишишся, можливо, нездоровим. А якщо ти хочеш залишитись точно здоровим, навіть оздоровити своє тіло і скинути кілограми, тоді ти маєш розуміти, що спалення проходить 1 кілограм в тиждень. Та це повільно. І знаєш, я стикнувся, багато людей в клубі сексуальних тіл, тільки на старті, мені пишуть, або Василю пишуть, чому так довго? Я не знаю, це дуже довго. Я кажу, ну дивись, ми можемо тобі зараз додати деякі інструменти, що пришвидшить твоє жирозпалення. Але твій ефект, він можливо буде краще, можливо ні. Наслідок точно буде поганий. Удар буде саме йти на печінку, удар буде йти на додаткові органи, такі як нирки. Якщо ти хочеш, ми можемо це зробити. Чувак без аватарочки, ну, красава, зараз ми його заблокуємо. Yeah. Опс. Сорі, друзяки. Сорі. Без аватарочки люди такі круті, знаєш, прийшов би, написав мені, отак переді мною став, сказав би, о, чувак, мені не подобається то-то-то-то, а то, знаєш, пише без аватарки, такий весь крутий. Такі люди.
просто брати і розмазувати по стінці. Так, і все. Ну що, друзяки. Ось так, значить, виходить, що вуглеводне вікно ми не закриваємо, значить, чи швидше кілограми спалювати? Ні, швидше не можна. Точніше, можна, тільки небезпечно для здоров'я. Привіт. Привіт всім, хто приходить, друзяки, фітнес. Прикольні люди, які цікавляться фітнесом, вони трансформовуються натурально, просто та щось від них. Не знаю, правда, де дебільчиків понабиралося, які там пишуть всяку штуку, тому що ми зробили були рекламу, маркетолог запустив і вибрав аудиторію випадково там 18 років і поналазив всяких дебілів на аккаунт, а тепер треба їх буде почистити, вручну поблокувати. Ну нічого, на фоні дебілів завжди є дуже класні люди, такі, які цікавляться фітнесом, і це дуже добре. Ти враховуєш калорії? А чесно, я особисто ні, Василь, дієтолог, так. Він враховує все і дає мені просто готовий список харчування. Так як ми будуємо в клубі сексуальних тіл, так він будує для мене. Звісно, в мене є свої переваги, тому що ми з ним працюємо дуже довго. Чи можна просушитись без кардіо? Без кардіо може. Ось ще один дебіл. Зайчика на аватарці. Я в шоці. Де їх понабиралось, тих придурків? Зараз я його видалю. Приховати трансляцію від придурка. Сховати. Дивіться, ну можна насправді без кардіо просушитись. Можна додати силові і негативну фазу. Почитай про це детальніше в гуглі, але будь готова, що в тебе має бути здорове. Як в першу чергу тіло, здорова ендокринна система, нервова система і плюс мають бути чисті гарні коліна. Ну, в плані чисті гарні, що там немає больових відчуттів, сильних тертів і скрипів. Якщо це все є, тоді падай на велосипед, крути педалі і худне. На рахунок калорій. Калораж в мене враховується і міняється кожного тижня. Наприклад, на старті натуражку R3, коли я почав набирати 90 кг, калораж був занадто великий, у мене аж просто, я реально не встигав це все їсти. Тобто, це тим більше без протеїну, без додаткових там БЦА, без додаткових гейнерів, того всього у мене не було. Будь ласка, Наталя. У мене цього не було, і я реально почав жирніти. За селами це обговорили, і ми змінили калораж, зменшили вуглі, додали білкових продуктів, додали реальних жирів, тому що, щоб ти знав, є жири насичені і ненасичені. У цих дуже-дуже важливих пунктах люди плутаються. Вони беруть там і дивляться, о, є жир тут, супер, я його з'їм в печеньках. Та? Ну, а дивишся, потім там пальмовий жир, який насичений, його вже не наситить організм, просто відкладе в жир, та і все. О, це не є адекватно. Тому калораж в мене сильно міняється. Зараз в мене калораж я більше опущений, тому що зараз вже потрошки хочу просушити тіло, потім знову дати на старт, тобто до серпня, щоб висушити тіло до 90 кг чистої м'язової маси в натуральній формі при тілобудові ектоморф. Ріст в мене 1,85 м. Хто розбирається трішки у фітнесі, він знає, що це, в принципі, у підручниках нереально зробити. Ну, точніше, це реально зробити, якщо діяти нестандартно. Тому що, якщо я це зроблю, я зроблю це нереально, тому що в підручниках ектоморф не може таку м'язову масу не збирати, тому вони якось кажуть, що там перехід іде на мезоморфа. Ну, побачимо, можливо, у мене кість стане ширше. Так що, чекаю трансформації. Якщо ви не приймали участь, до речі, там розіграш 15 тисяч гривень, забігайте в профіль, а там є відео, де я кажу, що ризикує 15 тисячами гривень, і позначайте трьох своїх друзів, якщо я не дотягну до цієї цілі. Чому б і ні? Можливо, це будете і саме ви переможці. Ось, на рахунок калорій я їх враховую, тільки особисто я не люблю це рахувати, оце я дуже лінива людина. Ну, реально, я дуже лінива людина. Я не можу це рахувати, враховувати. Для мене є людина, яка мені допомагає. Це в даному випадку Василь. Він мені будує калораж, це наш дієтолог клубу сексуальних тіл. Якщо ти не лінива людина, ти собі можеш прораховувати скільки хочеш. До речі, багато людей знову ж таки прораховують калорії, але забувають про перше, те, що я наголошував вище. Вони забувають про метаболізм. Вони собі враховують калорії, їдять як хочуть, деколи залишаються голодними, метаболізм буксує, жирозпалення припиняється. Нема ефекту. Тому якщо ти не знаєш, про що я говорю, вернись назад трансляції, подивися, або вона буде в записі, переглянеш собі. Метаболізм
масу наборі, також жироспалення є дуже важливим. Зрозумійте. Це тобі скаже кожен учень клубу сексуальних тіл. Тобто ті, хто проходили, ви можете почитати відгуки, в нас там є вже близько 15 відгуків. А люди відгукуються саме оцими, знаєш, відчуттями внутрішніми. Вони кажуть, ми це якби, ми це десь відчували, ми це от хотіли робити в клубі, ми це все ввели вже в організм. Ми додавали тренування, ми додавали, значить, такі-то додаткові елементи, як для наолія, там, де хто приймає ребуксин, в кого проблеми з серцем. І вони кажуть, ми оздоровились, ми стали кращими, там дружину не впізнає, там чоловік просто бачить мене і каже, що це не моя дружина. І це дуже приємно чути насправді. Багато людей вони втрачають цю можливість, просто не спробуючи. А дехто бере і діє, пробує. Я не кажу, що ти там обов'язково маєш йти в наш клуб. Ти можеш трансформуватись в інших клубах. Тобто нам, слава Богу, клієнтів хватає. Ти можеш зробити один важливий момент. Ти можеш піти і взяти собі додаткову програму з інтернету. Скачати програму дієтології чи там харчування, навіть підбираючи під свій ніби типаж, але закосячиш десь метаболізмом, все вилетить, просто не буде. Результат впаде. І ти, напевно, не раз стикався, що ти якби вже стартнув. От на старті воно пішло гарно. Вже трошки-трошки другий тиждень спад, потім ти то все кидаєш. Що ти робиш і віддихай. Так, будемо відпочивати, ми ще маємо план похід в магазин, так що відпочити ще я встигну. А що саме тобі скучно? Пушкарський Арсеній. Ну, якщо тобі скучно, Арсеній, ти можеш вийти, ну, це питання не подобається тобі відповіді, не подобається моя харизма. Будь ласка, ти виходиш і все, відписуйся від Аку. Питання твоє. Я ділюсь тим, що допомагає людям, і я ділюсь тим, що допомагає мені. Якщо тобі це не цінно, будь ласка, арівідерчі. Я хочу, як ти, натурально вибутувати м'язи. Що порадиш? Що ти мені порадиш? Пораджу виключити телевізор і почати діяти. Більшість людей справді втікають до телевізора, до комп'ютера, і там закривається. Я знаю багато людей, вони комп'ютерно-залежні просто були деякі моменти. У нас є один клуб, точніше, один учасник в клубі сексуальних тіл, він був комп'ютерно-залежний. Назар, привіт, якщо ти, не ображайся. Він... не міг покинути це, але щось йому перемкнуло, він все-таки записався в клуб, він дуже довго йшов, він десь місяць думав, прийшов в клуб, і потім його якби переключило. Місяць часу він витримав, а потім він каже, я не хочу нікуди йти, я хочу просто піти в зал. В всіх сферах в нього життя стало кращим, тобто навіть в плані того, що ви розумієте, та, ну, якось не хочу тут говорити такі слова, в цьому плані в нього теж стало краще. Причиною того, що ендокринна система почала оновлюватись, холестерини повиходили, які він засідав от в цих комп'ютерних іграх, тобто він постійно сидів, щось там думав собі. Вода, оце болото було, знаєш, в організмі, і ми його прочистили. Ми якби запустили організм на режим оживлення. Та? Він такий став бадьорий, такий вау. Оце його мотивує, це його зараз веде вперед. Назарко, ти молодець, це наша гордість, і твої відгуки, напевно, прочитало вже більша кількість людей, тих новеньких, які прийшли саме в зал. Ті, хто прийшли до нас. Вони просто, читаючи твій комент, він реально від душі, твої відгуки, вони приходять до нас в клуб сексуальних тіл. Тому дякую тобі, друже. Дивись, хочу назвати деякі складові. Перше, що ти зрозумів, це, знову ж таки, метаболізм. Якщо ти будеш його контролювати, якщо ти будеш підтримувати кількість білків, повноцінну кількість білків, ти будеш виростати. Метаболізм підтримувати на рівні можна навіть перекусами з яблуком, можна перекусами з клітковиною, можна перекусами з додатковими там елементами, таким як сир, горіхи. Тобто це теж додає тобі якби процес відтравлення організму, він розуміє, що їжа поступає, метаболізм повільняти не будемо, а гормони собі працюють, синтез білка продовжується і вуаля, все працює. І все працює на тебе. Тому м'язовий корсет натурально набрати можна. Тому що всі, хто в клубі сексуальних тіл, якщо ти бачив їхні фото до і після, вони трансформовуються виключно натурально. І сказати мені, що не можна натурально трансформуватись, треба брати і собі купувати там ампули і колоти в п'ятий зад, ну, не думаю, що це є адекватним рішенням. Спочатку, якщо ти молодий хлопець, це рішення, на жаль, не є дуже адекватним. Якщо ти вже в старшому віці, в Америці практикують, але не зараз. Тому перше, це слідкуй за метаболізмом. Побудуй
професійну програму тренувань, тому що деколи приходиш в зал і просто хочеш закривати очі, як люди тренуються, реально там, ну, деякі бабулі, отут я приходжу в зал, тут дуже багато в Іспанії бабусь тренуються. Бабусі деколи, ну, реально викладаються на повну, вони всі мокрі виходять з того залу. А приходить мужик, який має ціль, знову ж таки, вже розпалений набору м'язової маси. І то, що він виходить з залу, так враження, що він радіо слухав. Тобто ти не маєш, ну, звісно, там неадекватно робити якісь 1000 присідань там, чи брати жати там 500 000 раз. Ти маєш адекватно підійти, розуміти, що ти маєш викластись і дати стрес організму. Без стресу ендокринна система не дасть тобі тих гормонів, які дозволять підняти твій м'язовий корсет. Так само спалити твій жир. Ось такі моменти. Пам'ятай, що їжа – це те, що ти є. І будеш їсти, наприклад, я собі дозволяю інколи їсти там ковбаси, там бекони, хамони. Хамон – це таке м'ясо в'ялене, воно в'ялене в такій оболочці. Нога така, солений розтвор такий. Ну, я не знаю, просто як це буде, трішки зараз не хочу від... Ну, вода, сіль, і там нога якби маринується, не знаю, як це буде. Ось в таких моментах це дуже... Я себе кусаю за це, я люблю це поїсти, але потім в мене вискакують прищі, та? Буває таке, що не, ну, не впорається організм, він очищається прищами. З'їв, наприклад, сосиски, і там прищ вискукнув, і думаєш, вау, на що я це зробив, але дуже хотілося. Тобто я собі дозволяю деколи поїсти бургери, деколи там поїсти ще якісь смаколики, няшки, але... Не має бути це на постійній основі, має бути повноцінно вівсяночка, там, рис, гречка, має бути додатково комплект яєць завжди, тому що я прийшов зараз сюди, спустився, і в мене є можливість будь-який момент зараз, якщо навіть трансляція затримається, я просто стану, піду, поїм і прийду знову, буду говорити, тому що в мене завжди з собою комплект їжі, бо я знаю, яка в мене ціль, дружина мені це завжди спакує гарно. І я розумію, що це важко, це інколи безглуздо, коли собі сижу і їм. Люди просто не знають, яка в мене ціль, і думати, що вони про мене думають, а мені якось, ну, далеко там, на п'ятому березі, що вони про мене думають. Тому думки інших людей про тебе, вони дуже будуть руйнувати тебе, на жаль. Ось це приведе тебе до м'язонабору, друже. Все інше буде тільки додатковими елементами. Ну, бачите, я відповів на 5 запитань, відповів я майже все, що хотів сказати. Пам'ятайте про БЖУ, пам'ятайте про те, що є жири насичені, ненасичені, пам'ятайте, що є вуглеводи повільні, швидкі, пам'ятайте, що є амінокислоти в білках 20, і з них 8 є необхідними, тобто незамінимими, які ти повинен просто споживати. Перед тим, як ти переходиш на вегетаріанство, добре дуже подумай, чи ти готовий на це, тому що повний склад амінокислот повинен бути для повноцінного функціонування твого організму. З вами був Ростислав Романів. Я дякую кожному, хто прийшов. Ми йдемо зараз гуляти, подорожувати по Іспанії. А ви, сподіваюсь, отримали щось цінне для себе. Якщо отримали, то ставте плюсики. Долучайтеся в наші YouTube-канали Ростислав Романів соціального тіла. Там я ділюсь більш детальною інформацією, як я харчую, що я їм, там всі відео з магазину, всі продукти повністю в себе побачите. Забігайте туди, дякую, що ви з нами. Кожного дня удосконалюйтесь. Радий був бути в трансляції з тобою, друже. Па-па!